проблему, яку я звертаюся, вже я не знаю, вже куди мені звертатися, як захистити дітей нашої Троїцької школи. Ця проблема продовжується не один рік. У вересні, я так коротко, у вересні місяці до нас приїхав в школу начальник відділу освіти Багнюк Валерій Іванович. Я була, мене відправили додому. В нього були справи. Я ж запитала Валерія Івановича, чому саме без мене? Я ж повинна знати, що в школі діється. Він сказав, все нормально, все. Мене водій Артем відвіз додому. Вечором мені зателефонував Куліковський Олександр Іванович, це вчитель, який викладає у нас фізичне виховання. Повідомив, що надійшла, Багнюк приїхав його попередити, бо надійшла в адміністрацію жалоба від мами Клімової про те, що він знімає на телефон дівчат під час волейболу, там в різних позах. Ну, в общем, я запитала, жалоба в якої, в усній чи в письмовій формі? Він сказав, що в усній. Після цього були декілька таких випадків. Я неодноразово спілкувалася в себе в кабінеті на тему, по-перше, його поведінки і етичного ставлення як вчителя. Я хочу ще зазначити, що в нього педагогічної освіти немає, він агроном за фахом. Далі. У лютому місяці під час перевірки гурткової роботи я зайшла в спортивний зал. Олександра Івановича не було. Далі в підсобному приміщенні я зайшла. Учениця 7 класу стоїть Настя Млеко. Щоки красні. І він її по обличчю гладить. Зайшовши, коли я це побачила, він різко убрав руку. Я повідомляла і Валерію Івановичу. Я повідомляла Валіховську Аллу Борисівну про ці повідомлення. Це все є. Письмо, в мене документи є, куди я зверталася. Далі надійшло громадське звернення від представників громадськості в квітні місяці, і там учениця 10 класу Акімова Ганна заявила в присутності 12 чоловік Куліковському Олександру Івановичу прямо в лице, що це перша дитина, яка заявила в відкриту, ну, не боя, діти бояться, не говорять в цій ситуації, що він її трогав за інтимні місця неодноразово, що ви скажете на це, от, навіщо ви мене трогали, і після цього почався прес і при тому конкретний. Мене було також визвано і в адміністрацію, голова нашої адміністрації Вірвін Євгеній Валерійович, в присутності голови райради, в присутності Заболотнього Миколи Миколайовича, керівника апарату адміністрації Лунгу, в присутності начальника відділу Валерія Івановича нашого освіти. Мені було нецензурно, з матюками, було сказано, щоб я закрила свій рот і не трогала Олександра Івановича. Тут розбиратися нема чого. І щоб я своїм закритим ротом працювала, якщо я хочу працювати. Далі ще більше почали, є у нас директор дитячого садка Гнилицька Ольга Михайлівна, це племянниця Куліковського Олександра Івановича. На дні села було привселюдно і зверталася також в поліцію Новоодеську. Сказано, що відколи Мігачова, директор школи, я зробила з Куліковського педофіла. Помимо того, підписи збирала, ну там підписи там, звернення це надійшло до начальника відділу освіти Багнюка Валерія Івановича. Я хочу сказати більше чого, ну, того, що Валерій Іванович зараз по вказівці, я говорю це впевнено, знаючи дана ця ситуація, як відбувається, Валерія Євгенія Валерійовича Вірбіна, зараз все робиться, щоб мене до 1 вересня прибрали. Ну, треба мені, не зря мені трогати Олександра Івановича Куліковського.